Доброго дня. Тема уроку найпростіші логарифмічні рівняння. Рівняння виду логарифм х за основою А дорівнює Б за умовою, що А додатні нерівної одиниці число називають найпростішими логарифмічними рівняннями. Ці рівняння мають завжди один розв'язок. Із графіку. Із графіку логарифмічної функції випливає наступне: те, що графік є або спадною лінією, або зростаючою лінією. Тут А більше одиниці, значить функція зростає. Тут А від 0 до одиниці, значить функція логарифмічна спадає. І взявши довільне число B і провівши пряму y дорівнює b, яка, очевидно, перетинає одну із кривих в якійсь точці, такій, що точка перетину буде шуканим значенням аргументу. Тому це рівняння є найпростішим і має завжди принаймні один корінь. В основі рівнянь найпростіших, а також таких, які до нього зводяться, лежить. Така теорема. Нехай А більше нуля, і А не дорівнює одиниці. Якщо має місце рівність логарифм х1 за основою А дорівнює логарифму х2 за основою А, то х1 дорівнює х2. І навпаки, якщо х1 і х2 додатні, і х1 дорівнює х2, то рівними будуть їх логарифми за основою А. І наслідком із цієї теореми буде таке твердження, що рівняння виду логарифм F від fідx за основою а дорівнює логарифм g від x за основою а рівносильне який-небудь із, із оцих двох систем. F від x дорівня g від x прирівнюється функції. І розв'язується також. В системі якась із нерівностей або від X більше нуля, або g від X більше нуля. Розв'язують принаймні одну з двох. Вибирають ту, яка є простішою. Подивимося, як ця теорема працює на конкретних прикладах. Розв'яжемо рівняння такого виду: усі вони зводяться до найпростіших. Маємо логарифми з однаковими основами, тому це рівняння рівносильне одній із систем. Сис в, в системі першою рівністю буде x1 дорівня 4х-5, а другою нерівністю буде, можна записати або х-1 більше нуля, або. 4х-5 більше 0. Запишемо x-1 більше 0. І розв'язуємо цю систему. Перше рівняння переписуємо у наступному вигляді 3х дорівнює 4. І нерівність переписуємо у вигляді х більше одиниці. Перше рівняння ми переписали так, бо х перенесли в праву частину і змінили знак мінус 5 перенесли в ліву частину 5 мінус 1 4. Із цієї рівності випливає наступне: що х дорівнює 4 третіх і х більше одиниці. Оскільки число 4 третіх більше одиниці, то розв'язком цього рівняння буде число х дорівнює 4 третіх. Перше рівняння є простим, подумайте, як його розв'язати. Третє рівняння. Ми бачимо, що тут фігурує логарифм з основою 10, але логарифм можна, так сказати, вкладений в логарифм. Логарифм від логарифма. Тому тут треба послідовно переходити або до однієї основи, або скористатись означенням логарифму. Наприклад, розглянемо. Оце як деяке число. І тепер скажемо, що за означенням логарифма з основою 10, 10 в нульовій степені дорівнює логарифму від логарифма деякого числа. Це число дорівнює одиниці. Тепер далі користуємося значенням 10 в цій степені в першій дорівнює цьому логарифму. Далі. До розв'язуйте його самостійно. Тепер подивимось на рівняння трошки складніші. Рівняння 4 можна розв'язувати багатьма способами. Один із способів це зведення кожного з логарифмів до однієї основи. До основи, наприклад, взявши логарифми за основою 5. І отримаємо суму або різницю логарифмів, в яких фігурує логарифм х за основою 5, що множиться на деяке число. І такі рівняння можна звести до найпростішого. Зробіть це самостійно. Ми покажемо, як розв'язати рівняння 5. Основи цих логарифмів однакові. Можна застосувати формулу, формулу суми логарифмів, але слід зауважити, що можна почати з області визначення зміною x. І сказати про такі речі, що х більше нуля, і х плюс 6 також більше нуля. Розв'язати цю нерівність. І потім вже переходити до операцій з логарифмічними виразами. Перейдемо до розв'язання і до суми логарифмів. Сума логарифмів дорівнює логарифму з цією ж основою добутку цих величин х, х плюс 6. І це все дорівнює одиниці. Далі можна переходити. Користуючись означенням цього логарифма, що 7 в першій степені дорівнює ось цьому виразу. А можна і зробити так. Один записати як логарифм з, з основою 7. І тоді від цієї рівності перейти до рівності такої. Що х множиться на х плюс 6. І це все дорівнює числу 7. І розв'язуємо вже не логарифмічне рівняння, а алгебраїчне. Х квадрат плюс 6х мінус 7 дорівнює 0. Розв'язавши це рівняння, отримаємо корені цього квадратного рівняння. Такі числа. Число мінус 7, і число 1. Перевіряємо. Числа примножені мають давати мінус 7. Правильно. І в сумі ці числа дають число мінус 6. Це коефіцієнт з протилежним знаком біля змінної х. Правильно. Отже, тепер. Ми дивимося на ці знайдені корені і кажемо, чи задовольняють вони цю систему. Можна або розв'язати систему і сказати, що друге, друга нерівність. Розв'язок її такий. Перетин цих розв'язків є проміжком. Перетинаються ці нерівності для x, які більші за 0. Тому корені, які мають знак мінус, є сторонніми. Корінь 1 є розв'язком, а число мінус 7 не є розв'язком цього рівняння. Або можна просто виконати перевірку. Підставити сюди число мінус 7 і побачити, що вираз, у якого тут мінус, в дужках не має змісту. Таким чином, ми сьогодні познайомились з найпростішими логарифмічними рівняннями, і на цьому наш урок закінчено. Успіхів!